Не лише авіамоторобудівниками і їхньою працею можна пишатися запоріжцям. Вже в 16-й раз в області проходить всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Вона розпочалась 1 квітня. Триватиме півроку і цього разу відбувається під гаслом «Здорові немовля». Кошти збирають на придбання неонатального обладнання у лікарні. Як долучитись та допомогти врятувати життя, дізнавалась благодійна Анастасія Тацій. За статистикою, понад 10% новонароджених не можуть самостійно розпочати здорове життя. Найбільш уразливими є діти, які з'явились на світ передчасно. У таких випадках вони потребують проведення реанімаційних заходів вже у пологовій залі, а надалі – спеціальних умов лікування і реабілітації. Ми збираємо кошти на придбання обладнання для немовлят, для його здоров'я, але в Запорізькій області є особлива потреба. Ми повинні закупити обладнання для діагностики вад слуху у дітей. Оскільки таке обладнання для діагностики вад слуху дуже коштовне, а саме той апарат, що ми хочемо придбати, коштує понад 300 тисяч гривень, то ми орієнтуємося на цю суму. У Запорізькій області благодійна акція «Серце до серця» проходить вже 16 раз. Цього року під гаслом «Здорові немовля». Долучитись до доброї справи та потурбуватись про безпеку і здоров'я малюків може кожен. Загалом ви можете приєднатися двома шляхами. Ви можете стати або благодійником, або волонтером. Благодійником ви можете стати, перераховуючи кошти на рахунок фонду. Ви можете це зробити на сайті серцедосерця.com.ua. Там є кнопка «Зробити внесок онлайн». Ви можете допомагати своїми талантами та співпрацею з організаторами. Ви можете організовувати якісь заходи, можливо, концерти, екскурсії тощо. У зв'язку з карантинними обмеженнями благодійний захід на Запоріжжі проходитиме переважно онлайн. Через соціальні мережі та офіційну сторінку кожен може зробити власний внесок, аби допомогти наймолодшим мешканцям області отримати шанс на здорове життя. Акція триватиме до 30 вересня.